Вітаю аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя. В ефірі знову проект «Виборчий округ. Співбесіда». Ми проводимо співбесіди із кандидатами у народні депутати України до Верховної Ради України 9-го скликання. Роботодавець – народ України. Отже, тільки вам вирішувати, хто за результатами співбесіди має право зайняти крісло у Верховній Раді України 9-го скликання. Нагадаю, що сьогодні ми в ефірі спілкуємося із кандидатами від 82-го одномандатного виборчого округу. До слова, одномандатний виборчий округ означає, що від усього округу буде обрано лише одного кандидата. Сьогодні на роботу у Верховній Раді, на роботу народним депутатом України претендують 16 кандидатів від 82-го виборчого округу. За першими трьома ми поспілкувалися у першій частині програми. Зараз будемо спілкуватися із другою трійкою, але тільки після того, як згадаємо межі і проблеми 82-го. Одномандатний виборчий округ номер 82 складається з Запорізького, Вільнянського, частини Оріхівського, Уляпільського, Новомиколаївського та Пологівського районів. Найбільші населені пункти – місто Вільнянськ, місто Пологи та місто Гуляйполе. Тут проживає 151 567 виборців. Округ є агропромисловим центром Запорізької області. Тут зосереджені такі підприємства, як дослідне господарство «Новатор», Інститут олійних культур «Уляпіль», УАН, ПАТ «Пологівський олійно-екстракційний завод», КП «Сільське комунальне господарство «Мирне». Ну і для того, аби познайомитися ближче із спікерами, які сьогодні проходять співбесіду в рамках проєкту «Виборчий округ. Співбесіда», покажемо візитки кандидатів. Вадим Кривохатько народився 7 січня 1962 року в селі Катеринівка Дніпропетровської області. Освіта вища, спеціальність – правознавство. Народний депутат Верховної Ради 8-го скликання, безпартійний, проживає в місті Вільнянськ Запорізької області. Самовисуванець. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларації за 2018 рік, Вадим Кривохатько задекларував 344 586 гривень – депутатська зарплата, 90 тисяч гривень – дохід від надання майна в оренду. У власності депутата 8,5 гектарів землі у Вільнянському районі, будинок площею 100 квадратних метрів в селі Кам'яне, складське приміщення площею 844 квадратних метри та нежитлова будівля площею 395,5 квадратних метрів у селі Роздільне Самбірського району Львівської області. Вадим Кривохатько має Mercedes-Benz J320, Mercedes-Benz ML350, два автомобіля Volkswagen Caddy, MAS 1994 року випуску, MAN 2007 року випуску, екскаватор Atlas, 5 одиниць сільськогосподарської техніки John Deere, 6 напівпричепів, 1 автобус Ікарус 1986 року випуску. Анатолій Васюк народився 26 жовтня 1978 року в селі Полтавка Гуляйпільського району Запорізької області. Має вищу економічну освіту. Закінчив Запорізький державний університет. Голова Запорізької районної державної адміністрації Запорізької області. Безпартійний, проживає у Запоріжжі, самовисуванець. Згідно із сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Анатолій Васюк задекларував 252 905 гривень заробітна плата. Плата за основним місцем роботи. 6782 гривні відшкодування частини вартості путівки для оздоровлення дитини. 100 тисяч гривень – готівкові кошти. 9 тисяч доларів – готівкові кошти. У власності Анатолія Власюка дві земельні ділянки – у селі Володимирівське Запорізького району та Новомиколаївському районі загальною площею 2,1 гектару. Юлія Клименко народилась 8 серпня 1980 року в місті Бердянськ Запорізької області. Освіта вища, начальник управління з питань місцевого самоврядування та реформування адміністративно-територіального устрою виконавчого апарату Запорізької обласної ради. Безпартійна, проживає у Вільнянську Запорізької області. Самовисування. Згідно із Єдиним державним реєстром декларацій за 2018 рік, Юлія Клименко задекларувала 339 689 гривень
Заробітна плата отримана за основним місцем роботи – 20 тисяч 640 гривень соціальна виплата на дитину, 8 тисяч 750 гривень – вартість путівок на оздоровлення, 240 гривень – виплати чи відшкодування, які здійснюються професійними спілками своїм членам, 470 тисяч гривень – кошти оборг з поверненням. Два житлових будинки – 50 та 28,8 квадратних метри – у селі Зелене Вільнянського району та у місті Вільнянськ Запорізької області. Два автомобілі – ЗАЗ-1103 та ГАЗ-2705 – 2006 та 2001 років випуску. Кандидати вже у студії. Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Також трансляцію проекту ви можете подивитися на офіційній сторінці Суспільного мовника Запоріжжя в Фейсбук і на офіційному сайті Суспільного Запоріжжя. Отже, вітаю вас, панове, у нашій студії. І коротко нагадаю про правила програми. Вона буде складатися з кількох блоків, під час яких ви зможете зробити самопрезентацію. На це кожному з вас буде надано по 3 хвилини. Крім того, ми з вами подолаємо невеличкий бліц, який покаже, наскільки добре ви розумієтеся на тому, які є обов'язки і права народного депутата України, а також певних пунктів Конституції. В черговому блоці програми ми поговоримо про проблеми округу докладніше, і у вас буде час для того, аби висловити свою позицію щодо вирішення цих проблем. Четвертий блок – це аналіз передвиборчих програм. І на завершення залишимо вам можливість перехресних питань, коли кожен з вас буде ставити запитання до своїх опонентів. Отже, ми готові починати. Чи готові ви? Так, добре, тоді перший блок програми – це самопрезентація. Послідовність ваших виступів ми визначили за алфавітом. Тому пан Васюк розпочинає перший. У вас є 3 хвилини, таймер. Добрий день, шановні глядачі, шановні студії, кандидати, мої опоненти, а також виборці. Дійсно, 21 липня у нас знову настає час, коли вищий законодавчий орган повинен відібрати люди, саме вибрати люди, людей, які вони будуть проживати в місті з ними, які будуть приймати рішення саме 5 років наступних. Я саме за цього вибору люди чекають нових змін, нових політиків, нових облич. Фактично, хочу вам повідомити і розказати трошки свою біографію. Я народився, як уже було представлено, в Гуляйпільському районі, в сільській родині. Батько мене все час працював в колгоспі, мама працювала в магазині. Там же я закінчив школу. Після закінчення школи я поступив до вищого навчального закладу, це Запорізький державний університет, де, закінчивши його, зразу ж почав працювати в фінансовій сфері, це в податкових органах. За цей шлях з 2001 року по 2013 рік я перейшов від спеціаліста, інспектора до заступника начальника податкової інспекції. На останній посаді я перебував більше 6 років. Я дійсно за час своєї професійної діяльності познайомився з усією економікою, не тільки сільськогосподарського підприємства, а й промислового підприємства, мілкого бізнесу. Останні роки я 6 років працював саме в Запорізькому районі. Мене знову доля звела з Запорізьким районом. За цей час я отримав 2 вищу освіту, це магістр державного управління, знайшов свою долю. Моя жінка також з села, вона з Новомиколаївського району. У нас народилась прекрасна, чудова дитина, якою я горжусь, яка навчається в місті Запоріжжі. Вона відмінниця, закінчила 8-й клас. І саме, напевно, перебравши, як кажуть, ці гвинтики державного управління, я відчував, що і люди, і саме державне управління повинно змінюватися. Повинно змінюватися в частині законодавчої. Люди повинні в цьому окрузі побачити більше інфраструктурних об'єктів. І саме, мабуть, за долю своєї дитини я і вирішив іти на вибори саме 21 липня. Я не хочу, щоб наші діти кудись виїжджали. Вони навчалися у нас тут, на рідній Україні. Вони залишалися далі працювати. Тому я думаю, що 21 липня люди зроблять, виборці, свідомий вибір, який приведе і в тому числі до змін.
Дякую. Працюючи стільки років податковим інспектором або в податковій інстанції, чи вплинув цей досвід на вашу передвиборчу програму? Чи врахували ви? Звичайно. Я на протязі 6 років працював дуже тісно, і я бачив економіку сільськогосподарських підприємств. І бачив зміни, які були саме за часів моєї роботи, було введено і податковий кодекс, і його зміни. І саме зараз я б, ну, враховуючи, що це сільськогосподарський район, сільськогосподарські підприємства, я бачив би іншу картинку змін допомоги сільськогосподарським виробникам. Ви сказали про інфраструктурні об'єкти. Яких інфраструктурних об'єктів не вистачає 82-му виборчому окрузі? Перш за все, от як не прискорбно це казати, да, весь район, фактично і Вільнянський, ну, Запорізький район знаходиться біля міста Дніпра, річки Дніпра. Але проблема в водопостачанні, вона була і вона залишається. Інша проблема – це дошкільне навчання. Саме в концентрації районних центрів – Улепільський, Пологівський район та й Запорізький – є проблема в дошкільному навчанні і в дитячих садочках. У нас якось ми по остаточному принципу все время робили, що у нас там культура, дозвілля і спорт повинно бути фінансування на останніх місцях. Таким чином ми в цих районах 82-го округу занедбали багато домів культури. Ну, саме ці об'єкти і хотілося... Добре, дякую. Юлія Клименко, готові? Готово. 3 хвилини для самопрезентації. Доброго дня. Доброго дня, студія. Доброго дня, наші глядачі, опоненти, кандидати. Шановні, по-перше, я хочу сказати, що я розумію, що праця депутата – це дуже кропітка, дуже відповідальна праця. В свою чергу я жила в місті Бердянськ, переїхала до нашого виборчого округу та стала мешкати в місті Вільнянськ з 1994 року. Я навчалася в школі, я закінчила школу з відзнакою. Тоді були дуже важкі часи, 90-ті, тобто не всі мали можливість навіть з освітою отримати вищу, поступити до вищого і отримати вищу освіту. Але так сталося. Я пішла до технікуму, працювала після технікуму. Я працювала 12 років на Запорізькому автомобілебудівному заводі. Паралельно навчалася, отримала першу вищу освіту за фахом маркетинг. Після того так сталося, я працювала керівником на готельному комплексі «Джаз», який знаходиться в місті Запоріжжя. Паралельно з 2010 року я була депутатом Вільнянської районної ради та заступником бюджетної комісії в районній раді. Свого часу, коли були важкі роки, такі 14-й рік, і наше суспільство, наші громадяни, вони потребували змін деяких, так сталося, що мене підтримав повністю депутатський корпус, та я стала головою Вільнянської районної ради. В дуже важкі часи, коли у нас всі пам'ятають, були блокпости, коли ми всі переживали дуже важкий стан для держави і для місцевого самоврядування. З 2016 року я працюю в Запорізькій обласній раді, начальник управління з питань місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою. Я опікуюсь такими питаннями в своїй праці, як питання реформ децентралізації. Я співпрацюю з громадами. На теперішній час я виховую 2 дітей. Я хочу свого часу, я навчалася, проходила стажування в парламентах європейських країн, я навчалася в Європі, свого часу отримувала деякі пропозиції залишитися навіть в Європі, працювати там. Але тут мої батьки, мої рідні, мої діти. І я вважаю, що те, що я знаю, мої знання, мої навички, вони можуть тут бути в користі.
Дякую. Чому ж ви тоді не погодилися працювати в Європі, а зараз погоджуєтеся працювати народним депутатом України? Це не менша відповідальність. І так само у вас буде дуже мало часу для родини і для тих двох дітей. Поясню. По-перше, знаючи державне управління, знаючи, як формується бюджет держави, місцевого самоврядування, я бачу, як багато кандидатів, багато керівників місцевого самоврядування, адміністрації, кандидати, навіть, ви знаєте, да, деякі кандидати є такі, які кажуть, нема того, чого б я не міг вам пообіцяти. Я розумію, що є державний бюджет. І коли люди переходять до таких понять популізму, коли вони обіцяють, зараз я вам знижу пенсію, зараз я вам повищу пенсію, зараз я вам знижу тарифи, то я розумію, що так не може бути. Є державний бюджет. Для того, щоб комусь повисити пенсію, потрібно у когось її забрати. Або є одне логічне, правильне рішення питання – це збільшити бюджет, тобто зробити нашу систему оподаткування відкритою. Для того, щоб у нас поступали і повишалися поступлення до нашого бюджету. Я розумію, що жертвую своєю родиною. Так, саме в цьому запитання. Тоді не пожертвували, зараз готові жертвувати? Тоді в мене ще не було дітей. Тим більше, а зараз є дві. А зараз я розумію, у мене діти навчаються тут. Я хочу, щоб мої діти і жили тут, і працювали для цієї країни. Я люблю Україну, я люблю наших людей. Вони щирі, вони відкриті. Саме, може, тому я вважаю, що потрібно йти до людей. І чути те, що про тебе кажуть люди. Коли ти плануєш висуватись, треба запитати людей, чи тебе підтримують, чи тебе не підтримують. Якщо ви станете народним депутатом України, про вас будуть багато говорити і не завжди хорошого. Ну, це зрозуміло. Добре, дякую вам за вашу самопрезентацію. Єдиний діючий поки що народний депутат України Вадим Кривохатько. 3 хвилини для самопрезентації. Так, все міняється. І ніхто не застрахований навічно. Що я вам скажу, що я на сьогодні із середини, з Верховної Ради. І я розумію прекрасно, що Україні зараз потрібні не нові обличчя. Україні потрібні принципові і чесні обличчя. В цьому сама головна проблема України. Адже парламент 8-го скликання, він, якщо проаналізувати його, на 50% складався з нових облич. Це ті люди, які прийшли на хвилі Майдану. Люди, які прийшли на хвилі революційних змін. Люди, які прийшли прямо за то і сіли на лави народних депутатів. Але, на жаль, чомусь українці не задоволені роботою Верховної Ради. І, мабуть, справа тоді не в нових обличчях, які прийдуть, а в тому, хто ці обличчя, як вони жили до цього, що змогли зробити. Адже для того, щоб бути принциповим і допомагати українцям жити проблеми України, не обов'язково бути народним депутатом. Існує велика кількість інституцій, громадських організацій, де можна бути займати принципову позицію і захищати права людей. Тобто, я глибоко переконаний, що проблема України не в нових обличчях. Проблема в тому, щоб ці обличчя прийшли принципові, щоб не боялися ризикувати своїми статками, своїм статусом, взагалі статусом родини і спокоєм родини ради інтересів України і ради інтересів українців. Це мені добре знайоме, тому що практично вся моя каденція базувалася на тому, що я займав принципову позицію. І я думаю, що ті, хто мене знають і в парламенті, і українці, і виборці, ті, хто голосував за мене, їм не соромно за те, як я себе поводив останні 5 років. Що стосується мене особисто, моя автобіографія є на шпальтах, на сайтах ЦВК. Але так, щоб освіжити, я не з багатої родини, скажімо так. Мати виховувала нас сама з братом. Я закінчив середню школу, потім професійно-технічне училище, потім працював на заводі слюсарем, радянська армія, а якщо бути точним, то прикордонні війська. Потім служба в
в радянській міліції. Це я працював в якості оперуповноваженого кримінального розшуку, тобто головний розиск. Я 11 років пропрацював на цій посаді, закінчив, отримав вищу освіту, чисто міліцейську, тобто правознавство, вища школа міліції. І на сьогоднішній день є народний депутат України. Ви, до речі, не вперше у Верховній Раді. В 2012-му ви пройшли за мажоритаркою тоді від удару, якщо не помиляюся. Ні, це помилка. Помиляюся. Да. Я намагався пройти. Я намагався пройти, але так обставини склалися, що я опинився. Я 4 місяці був у розшуку сам. Тобто проти мене було порушено 4 кримінальні справи, абсолютно по надуманим мотивам. І тільки через певний час я зміг через суди, через якісь адвокатські дії цього всього позбутися. На сьогоднішній день абсолютно нічого не було доказано. До речі, податківці добре переклалися в вільнянці, щоб сфабрикувати справу. Ви зараз є фігурантом двох антикорупційних справ. Так, так. І трьох кримінальних. Не тільки антикорупційних, а й кримінальних. Але там звинувачення за антикорупційні доволі, ну, забули задекларувати, ні, не показали фірму. Ні, я нічого не забув задекларувати. Там ще примітивніше. Колись на декілька сайтів, які в Запоріжжі мають таку, знаєте, сливні бачки, так само, опублікували, що я 38 разів за 18 рік був за кордоном. 38 разів. І губернатор бувший Запорізької області Костянтин Іванович Бриль, мій добрий товариш, озвучив це все на сесії обласної ради. Мені стало цікаво, я поцікавився і зробив запит до прикордонної служби, і тим паче там була країна зазначена, в якій я ні разу не був, Тель-Авів. Я зробив запит до прикордонних військ, де поцікавився, скажіть, будь ласка, скільки разів я перетинав кордон України і чи був я в Тель-Авів. Вони: це помилка, вибачте, ви не були в Тель-Авіві, ми спутали Львів і Тель-Авів. Там була Вєна Львів і Вєна Тель-Авів, тобто такий вийшов казус, розумієте? І мені це інкримінували як використання службового положення. Тому що, а як я міг захищатись? До мене були проблеми, як до народного депутата. Я, використовуючи свої можливості, відвідував закордонні, тобто за кордоном. І я зробив запит: скажіть, будь ласка, я був за кордоном чи ні? Ні, ви не були, це помилка. Добре, я зрозуміла. Ще два запитання, це про статки. Ви зазначили про те, що побувавши або зайшовши в Верховну Раду, можна втратити певні свої статки. Статки народного депутата України Вадима Кримохатька за ці роки зменшилися? Мої статки, на жаль, значно зменшилися, розумієте? І я хотів би ще зазначити, що із депутатської зарплатні я не отримав ні копійки. Всі гроші з самого початку моєї каденції перераховуються на дитячий садок номер 6 в місті Вільнянську. На сьогоднішній день це вже більше півмільйона гривень. Я не взяв ні копійки за компенсацію за житло. Це так десь півмільйона. Просто, наскільки я зрозуміла, бо я не дуже уважною була, я побачила зарплату народного депутата і не побачила пожертви. Вони б мали бути тоді в декларації. Я це нафішую, це, знаєте, то ми просто не можемо цього переділити. Я вважаю, що на старість мені згріє душу. І третє запитання, яке мені дуже хочеться вам поставити. Ви один із найбільших прогульників у Верховній Раді. І в той самий час ви кажете, що вашим виборцям за вас не соромно. А як же ж тоді виконувати свої обов'язки? Якщо я не приходжу на роботу, мене звільняють. Так. Вадима Кривохатька не звільнили. От бачите, і знову неправда. Я не найбільший прогульник, тому що є люди, які взагалі... Онищенко, Ярош, при всій моїй повазі, і десь їх там чоловік 20, які взагалі не відвідують Верховну Раду. Навіть деякі депутати... Ви засідання прогулюєте? Ні, я не прогулюю засідання. Якщо там не світиться... Розумієте, в мене немає такої, знаєте, маніакального бажання колекціонувати свої відвідування на табло Верховній Раді. І тобто, якщо я не відмітив, то дивіться, я поясню ситуацію. От є там 370 чоловік, що постійно фіксуються. Знаєш, як це робиться? Приходить один депутат із фракції, бере 30 карточок і в ячійки вставляє за всіх. Не вчіть, колеги. Ви це знаєте. Може вам пригодити? Ще раз, просто на майбутнє, а я від імені народу України. Я там, якщо голосується корисний для українців закон, я там. Больний я,
Больні мої діти, але я сідаю на літак і летю, бо це потрібно Україні. І от я в четвер буду там, бо буде, я це надіюсь добре. Нарешті, що буде поставлено на зняття Клімкіна, Луценка і останніх політиків, які заважають Зеленському. Це інформація про 35% пленарних засідань, які ви відвідали. Ні, це неправда. Це електронна реєстрація. Пане, на майбутнє, дуже прошу, як виборець, давайте дотримуватися процедури. Прийшли на роботу, відмітьте, що ви прийшли. Дякую вам величезне усім за саму презентацію, і ми готові переходити до другого блоку нашої програми. Цей блок ми охрестили «Бліц для кандидата», і зараз саме в режимі швидких запитань і швидких відповідей дізнаємося, наскільки добре знають кандидати у народні депутати України свої повноваження, свої права і Конституцію України. Починаємо знову ж таки за алфавітом. Пане Васюк, ви перший, готові? Так, звичайно. Отже, перше запитання від вас. Скільки депутатів повинно бути, аби створити парламентську коаліцію? Більшість, 226. Дякую. Чи зобов'язаний народний депутат займатися благоустроєм свого округу? Ні, це не пряме зобов'язання народного депутата, але соціально-економічний розвиток, який є у народного депутата, покращить виборчий округ, від якого він збирався. Це правильна відповідь. Ні, не зобов'язаний, але це його право. Третє запитання. Чи має бути скасована депутатська недоторканність? Звичайно. Ви знаєте, я за свою роботу, да, з 18 років я на державній службі, з них з 15 на керівних посадах, і останні 3 роки головою районної державної адміністрації керую, у мене фінансові, да, питання, якісь питання, які вирішують передачі права власності, розпорядження майном, у мене немає недоторканності. Хоч я, як народний депутат, да, народного депутата є право законодавчої ініціативи, голосування в роботі те саме. Я, мабуть, набагато більше в своїй роботі підписував найважливіших документів, які є. І ніколи не ховався за якоюсь ширмою. Добре, чи... дякую. Ні, зрозуміло. Потрібно. Це вже починається самопіарна самопрезентація. Пані Юля, так. Ви готові? Так. Тоді 3 запитання для вас. Чи може депутат впливати на розподіл державних субвенцій? Може. Може, правильна відповідь, він може вносити пропозиції щодо пропозиції їх або спрямування. Рішень. В чому полягає робота депутата на окрузі? На окрузі це першочергово робота з виборцями, зустрічі з виборцями, посередством спілкування виясняти, які є проблеми. Тобто на основі цих проблем, які будуть виявлені, депутат має працювати, розробляти законопроекти або проекти рішень відповідних, або програми відповідні подавати. Так? Добре, дякую. Скільки у Верховній Раді є постійно діючих комітетів? Не вспомню. 27. 27. Близько 30. Добре, дякую. Пане Вадиме, ваша черга. Так. Ну, на мене я зараз получу. Да? Ну, дивіться, ви найдосвідченіший. Так, я розумію. Конституцію України змінювали 7 разів. Про що була остання зміна? Ну, це про Януковича. Остання зміна. Повноваження президента розширювалися. Ні. Як? Остання зміна сталася у 2019 році, 7 лютого, внесено про зміни щодо стратегічного курсу на повноправне НАТО. Членство в ЄС та НАТО. Але це піарна така стаття, яка абсолютно не... менше запитання було про це. Скільки треба голосів у Верховній Раді для внесення змін до Конституції? 300. Чому 300? 300. Конституційна більшість. Не менш як третина складу. Ну 300. Да, 300 цих. 300 голосів. Друга державна, так чи ні? Друга державна мова, так чи ні? Ні. Лише українська. Так. Дякую. Дякую за відповіді. Словом, на 4 ви поки що знаєте свої обов'язки. І ми готові переходити до наступного блоку нашої програми. Але після того, як подивимося невеличке відео про обов'язки та права народного депутата України. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано.
інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік, розглядати звернення виборців, проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Переходимо до чергового блоку нашої програми. Це блок, який ми називаємо «Виклик округу». В рамках цієї частини трансляції я ставлю запитання, проблеми, що стосуються саме 82-го виборчого округу. Кандидати по черзі відповідають, на відповідь кожному дається 2 хвилини. Пане Васюк, чи знаєте ви про таку проблему і як її збираєтеся вирішувати? Збирання, розміщення та захоронення твердопаливних відходів, особливо у пологах, там відсутність будь-яких комунальних підприємств, які б займалися цими питаннями, і проблема відходів, взагалі, вона, до речі, для округу характерна. Дякую за запитання. Дійсно, проблема довкілля і екології, саме по твердим побутовим відходам, вона наразі і для округу, і для міста Запоріжжя, яка цей округ обхвачує, на сьогоднішній день відсутність полігонів. Ну, це перше, яке проблема. На жаль, на сьогодні Запорізький, Вільнянський район, округи, які, райони, які вивозять сміття до міста Запоріжжя. На єдиний полігон, який відкритий. Да, дійсно, раніше ще в Запорізькому районі було надано дозвіл біля села Сонячного на будівництво нового полігону, але враховуючи обмеженість коштів, це будівництво триває десь з 10-х років, 2010 року. На жаль, воно на стадії незакінчення. Якщо взяти округ Пологівський, ну, райони Пологівський, Гуляйпілі, то там зовсім його немає. Да? Саме і в Гуляйпільському районі є проблема, і там недобудований полігон. Як вирішувати? Добудувати, саме добудувати. За які гроші, які механізми, інструменти? Ну, у нас є екологічний фонд, який фактично заходить в більшому випадку в процентному вираженні на обласну раду. Да? І саме обласна рада виділяє ці кошти і перерозподіляє їх. Не треба забувати і про кредитні кошти, які можуть бути залучені державою, під гарантії держави. Проблема, ну, вона не стільки округа, а, мабуть, з цієї України, всього довкілля, що є. У нас лише в Запорізькому районі на сьогоднішній день в одному селищі Балабино є роздільне збирання сміття. В інших населених пунктах, в тому числі і в Вільнянському, Гуляйпільському районі, на жаль, ми тільки приходимо і створюємо комунальні підприємства, і в тому числі за рахунок обласної ради створення комунальних підприємств і поповнення матеріально-технічною базою. Це і сміттєві баки, це і транспорт спеціалізований. На жаль, ще, знаєте, менталітет нашого населення: лучше я вивезу десь в посадку, ближче в якийсь яр, чим буду... Ну, ми дійдемо, чесно сказати, ми дійдемо до того. Ви розумієте, що зараз кожен мешканець 82-го виборчого округу порушує законодавство, яке зобов'язує нас усіх роздільно викидати сміття, розподіляти сміття. Да, так. Добре, дякую. Пані Юлія, насправді не вистачає полігонів, не вистачає комунальних підприємств, або їх просто немає, не вистачає коштів. Як вирішувати цю проблему? Що робити з відходами? Ну, дивіться, я можу привести такий приклад. На сьогодні у нас, я, до речі, підтримую реформу децентралізації, яка впроваджується зараз. Є таке поняття, як співпраця об'єднаних громад. На сьогодні наші громади отримують інфраструктурну субвенцію на розвиток інфраструктури. Це достатньо немаленькі кошти,
На сьогодні ті громади, які вже об'єдналися і в тому рахунку, і на 82-му окрузі, вони отримують достатньо хороші кошти. Вони можуть співпрацювати напряму з нашими грантами, з нашими інвесторами. Є пропозиції від європейських наших партнерів будувати ці полігони для сміття. Можна зробити полігон, це вже є такі проєкти, є такі розробки, тобто можна зробити полігон на декілька районів суміжних. Вивіз сміття, це вже працює, це вже є, воно працює навіть на деяких територіях. Тобто можна зробити наступним чином. Є практично в кожній сільській раді, в кожній районній раді, міській раді є комунальні підприємства. Підприємства можуть займатися вивозом сміття. Вивіз сміття збирається. Вивозиться, ну, наприклад, у нас в районі це вже працює, вивозиться сміття на полігон до Запоріжжя. Зрозуміло, що цього недостатньо. Але, розумієте, є той ресурс в громадах. Сама громада не зможе зробити цей, але у нас є вже відповідні зміни до законодавства, у нас є можливість співпрацювати громадам. Тобто дві суміжні громади можуть заключити відповідні договори і працювати в цьому напрямку. Ваше рішення чи ваша пропозиція вирішення – це об'єднатися громадам для того, аби побудувати полігон і не вивозити сміття в Запоріжжя, бо нам тут у Запоріжжі його також вистачає свого. Так. Щоб вирішувати це питання місцево. Місцево і ближче. Якщо громада каже ні, цю субвенцію я краще потрачу на щось інше. Розумієте, в нинішній ситуації я розумію, що у нас дуже багато інших питань. Першочергове питання, ну, яке є, і воно дійсно проблемне, це водопостачання, як вже зазначали. Але сміття, розумієте, це теж така проблема. Ну, наприклад, ті ж самі аграрії, які працюють. Пані Юлія, ми розуміємо питання, як вирішувати. От як переконати громаду або які інші інструменти застосувати для того, аби громада це зрозуміла? Зрозуміло, що сміття – це велика проблема. Ну, фактично, я думаю, це потрібно вирішувати на загальнодержавному рівні. Тобто стимулювати законодавчо людей і давати їм можливість проводити роз'яснювальну роботу. Тобто до чого приводиться екологія? Сьогодні на законодавчому рівні закріплено обов'язковий розподіл сміття. Люди його не розподіляють, тому що немає переробних комбінатів, немає розподільних комбінатів, власне. От в чому проблема. Але дякую, я вашу позицію почула. Вадим Кривохатько, у вас був час і послухати ідеї колег. І все ж таки, ваше вирішення питання із сміттям у 82-му обочому. Наскільки серйозна проблема сміття, мабуть, на своїй шкурі це відчув садовий. Вона йому вартувала кар'єри. Я думаю, це всі розуміють. І бачили, як це сміття з Львова розвозили навмисно по всій Україні, щоб знищити рейтинг садового. Навіть полога було. Так, навіть полога було. Тепер, друге. Єдине. Полігони. Що таке полігон? Це 16 століття, коли сміття з одного міста акумулюється в другому і залишається розсадником інфекції, залишається розсадником різних захворювань. Єдине правильне рішення – це європейське рішення. Сміттєприробний завод. Які сміттєприробний завод. На сьогоднішній день дуже багато інвесторів і закордонних бажають це побудувати. Але в що упирається? Коли він приходить до мера і каже, я хочу побудувати завод, мер йому дає питання, а яка моя сод, яка моя доля від цього, розумієте? І тому єдине, що стоїть на заваді будівництва цих переробних заводів, сміттєпороздільних заводів, це корупція в Україні. Тому що дуже багато, це прибуткова справа. І ми чули неодноразово, що і китайці хочуть побудувати, і французи. Але чому вони не будують? Чому упирається це на якомусь етапі, все це притихає? А я глибоко переконаний, це корупція. Коли будується завод, зразу ті, від кого це залежить, називають цифри, малюють інвесторам. І ті кажуть, ні, це нам не вигодно. Розумієте? Ми думали, що ми прийшли в цивілізовану країну, а ми будуємо не за хабарі.
ми будуємо для того, щоб було на чому заробляти. А як ті цифри, які ви нам рисуєте, малюєте, вони абсолютно рушать усю рентабельність. Тобто ваша ідея і ваш вихід побороти спочатку корупцію, а потім вирішувати питання сміття? Побороти корупцію і вирішувати сміття треба паралельно. Прийшов інвестор на державному рівні, він хоче будувати, чому не будуєш? То я прийшов до мера, він мені каже, мені 20% від цього, від інвестиції. Ти даєш? Ні, не даєш. А в Запоріжжі це не стосується мера безпосередньо. Це стосується посадовців, які керували областю. Люба інвестиція проходила через відкати. І тому все це замирало в Запоріжжі. Ви звідки, до речі, знаєте про ці випадки хабарів, в яких ви обвинувачуєте? Я досконало знаю, навіть знаю в цифрах. І якщо це потрібно для правоохоронних органів, для людей, які цікавляться цим питанням, на жаль, дуже мало на сьогоднішній день. І ті правоохоронці, які відповідають в Запоріжжі за це, я можу для них спеціально передати ці документи. Але ви зверталися до прокуратури? Так, я звертався до прокуратури, я звертався до СБУ, але, на жаль, реакція дуже маленька. До якої прокуратури звертався? Запорізької. Якої з? Перша, друга? До обласної. До обласної прокуратури ви зверталися із цим питанням. Так. І що сказали в прокуратурі? Факти не підтверджуються. Зрозуміло. Але в них нічого не підтверджується. Ясно. Тобто ваш варіант тільки будувати завод. Завод поки не можемо побудувати, тому що ми можемо побудувати завод. Нам нічого не заважає побудувати. Окрім грошей. Так, сьогодні. Так, крім грошей, які повинні зайти сюди прозоро, без всяких відкатів і без всякої участі можновладців в цьому. Приходить інвестор, будує завод, а полігон. Що таке полігон? Якби зараз європейці побачили, там літак як заходить на Запоріжжя, якраз мимо цього полігона. Пане Вадиме, до речі, дякую вам за те, що ви сказали, що зверталися до обласної прокуратури, тому що ми дійсно спробуємо уточнити цю відповідь і опублікувати її. Ви можете подивитися на сайті Верховної Ради мої запити і звернення. В даному випадку, розуміючи проблему сміття, і ми хочемо, щоб аудиторія суспільного знала, як вона вирішує. Я звертаюся не проблемою сміття, а з проблемою корупції в інвестиціях. Корупція з інвестиціями. Да, тобто ми тут говоримо взагалі, а не про взагалі. Сміттєпереробний завод – це інвестиція. Добре. Пані Юля, і пан Анатолій, всі згодні тому, що Україна на сьогоднішній день не має таких ресурсів. Хоча б добре, аби гроші по-хазяйськи витрачалися, то я думаю, вони б знайшлися. Не такі вже великі кошти цей сміттєпереробний завод. Добре, дякую. Дуже багато проблем, насправді, у 82-му виборчому окрузі. Про дороги не будемо. Пропоную про працевлаштування молоді. Приблизно 32% безробітних Запорізької області – це жителі сільської місцевості. Переважна більшість з них, власне, молодь. Отже, проблема працевлаштування молоді. Як вирішувати, пане Анатолію? Ви знаєте, якось 82-й округ, він найближче знаходиться до міста Запоріжжя. І фактично сільська молодь і населення цих районів – більше виїжджають на працю до міста Запоріжжя. Але є на сьогоднішній день проблема. Ми бачимо її саме і в бюджетній сфері. Тобто це вчителі, тобто це лікарі, фельдшера, молодший медичний персонал, які фактично, навіть маючи спеціалізацію, не хочуть йти працювати. Із-за заробітку, із-за соціальних умов, які не надто високі. До що сказати, що у нас проблема в сільській місцевості навіть механізатора і продавця. І при цьому кошти, які надають роботодавці, вони набагато вищі, і середня заробітна плата десь так вона і є, які вони пропонують. Але, на жаль, на сьогоднішній день не діє у нас державна програма, яка би сільське населення, в тому числі і освітян, і лікарів майбутніх, відправляла до вищих навчальних закладів з гарантованим робочим місцем, щоб вони повернулися назад в село і відпрацювали в селі декілька років. І нащодо цього от зараз навіть об'єднані територіальні громади розуміють, що кадрів на сьогоднішній день не вистачає, вони соціальний пакет готові підставити своє плече цій людині. І з житлом, я кажу за державну програму, навчання, тобто направлення сільської молоді
до вищих навчальних закладів з обов'язковим поверненням на село, щоб відпрацювати відповідно на тій чи іншій території, в тій чи іншій галузі. При цьому об'єднані територіальні громади, вони будуть способствувати цьому і житлом, і там підвозом, і якимись соціальними питаннями. Добре, дякую. Тут питання, знову ж таки, грошей, і гроші територіальної громади в тому числі, тому що повинно бути і житло в громаді, порожня квартира, умовно кажучи, і якесь транспортний засіб, який би завозив, підвозив. Більшість громад, навіть в 82-му окрузі, готові надавати житло і готові надавати транспорт, соціальний якийсь пакет для того, щоб залишити лікаря, а саме лікаря ще й професійного, або вчителя. На жаль, на сьогоднішній день у нас деякі вчителі заміняють і інші предмети, да, тобто направленості у нас немає. Добре, дякую, зрозуміла. Пані Юлія, працевлаштування молоді. Ну, по-перше, що можу зазначити? На прикладі можу привести європейських держав. Ми всі розуміємо, що там основний валовий дохід формує іменно середній та малий бізнес. У нас на сьогодні, ми розуміємо, система оподаткування така, що людина, яка починає працювати, хоче зайнятися своїм якимось та бізнесом, навіть та молодь в селі якась там хоче або магазинчик який-то відкрити, або щось, вони повинні сплачувати, ну, дуже такі важкі для початку податки. Тому я би пропонувала розглядати таку програму, як податкові канікули. З певними перевагами, з певними взвісами всіх за. Під малий середній бізнес. Так, так. За і проти цієї ситуації. Відповідно до наступного працевлаштування наших випускників шкіл, молоді в громадах. Я хочу підтвердити слова Анатолія. Так, дійсно, на сьогодні громади, об'єднані громади, вони мають такі можливості. Вони можуть, я навіть знаю, що декілька з громад вже працюють з цим і прийняли деякі програми. Програми розташовані і направлені на наступне. Тобто, випускники шкіл, сільські діти, у яких ми розуміємо в своїй більшості, є талановиті діти, є талановита молодь, діти, які хочуть залишатись, навчатись, але у них немає коштів, наприклад, навчатися в вищому навчальному закладі. Ми це все розуміємо. Це батьки можуть тільки там підтримати поїздки, якесь там щось десь перекусити, але платити не кожен сільський житель може. Тому приймаються такі програми, тобто на якихось умовах конкурсних. Найкращі учні школи, вони виграють в цій програмі, і сільська рада, міська рада, громада сплачує їй навчання в вищому навчальному закладі. Це має бути якась узгоджена програма, десь прописана, якимось прийнята. Чи чому громада ви дуже багато робите ставку на громаду, щоб громада погодиться, а раптом Я поясню. Ситуація в тому, що зараз дійсно існує велика проблема. У наші медики, наші вчителі, багато людей їдуть на заробітки в Європу. Для того, щоб люди отримали, ну, молодий спеціаліст, так, який виходить з вищого навчального закладу, в нього нема житла, в нього нема праці, так? Для цього приймаються ці програми, щоб дитина і спеціаліст вже, який закінчив вищий навчальний заклад, він розуміє, що він вчиться, він не піде в нікуди, а він вернеться, у нього буде житло, у нього буде авто якесь, і в нього буде заробітна платня. І ще одне уточнення, ви казали про європейський досвід. Так, так от, в Європі і в Америці, зокрема, є трохи інша система освіти, де вищу освіту в університеті не зобов'язані отримувати всі, і отримують її одиниці, люди, які займаються науковою працею, дослідженнями або там міжнародними стосунками. То, можливо, в Україні просто не потрібна вища освіта в такій кількості, і краще середню, спеціальну, коледжі, технікуми. Ми йдемо до цього. Професійно-технічна вища школа, середня школа, початкова школа. Ну, просто ви кілька разів казали про немає грошей на університет, тому я уточнила, що, можливо, не потрібно. Добре, дякую, пане Вадиме.
ви записуєте весь час. У мене таке враження, що ви або підписуєте якісь документи. Ні, це тільки для того, щоб закумулювати час, розумієте? Закумулювати час і не забрати у студії. Тобто ви вивчаєте громадську думку, да, як народний депутат? Ні, я ж не списую, що я просто... Добре, дякую. Да, отже, як би ви вирішували проблему із працевлаштуванням молоді? Головна задача кожної країни – створити рівні стартові умови для кожного громадянина, тим паче для молодої людини. І я бачу це через програми пільгового кредитування, через відпрацьовану мережу бізнес-планів. В Україні це взагалі, я думаю, на мою думку, легко було зробити, тому що або кожна родина в Україні має землю, або має право на землю, яка держава повинна надати можливість її реалізувати. І тому, а Україна аграрна країна, як не крути, чому голландець на 7 гектарах годує свою сім'ю і ще й годує декілька горожан? Чому ми возимо перець із Турції, скажіть мені? Чому ми завозимо молоко з Білорусі? Невже це все не можна зорганізувати в Україні і через такі приватні невеликі фірми? Потрібен бізнес-план і потрібне пільгове кредитування. І це те, що може якраз має можливість пропонувати народний депутат через законотворчу діяльність. Не віддавати 800 мільйонів в 18-му році Косюку Мироновський хлібопродукт, не віддавати 1 700 000 Косюку Мироновський хлібопродукт, а оці гроші розподілити між бажаючими працювати на землі, наприклад. Тепер, я також погоджуюсь з вами, з усіма, що головне на сьогоднішній день, на жаль, не вища освіта, це вже прерогатива, кожен має на це право і має право його реалізувати, і за кордоном, і у нас в Україні. Але на сьогоднішній день у нас абсолютно, повністю, на державному рівні занедбана система професіонально-технічних училищ. Вони ледве жевріють за рахунок відчасти місцевих бюджетів. Потрібна серйозна державна підтримка. І я погоджуюсь із паном Анатолієм, із паною Юлією, що сьогодні зварювальника, тракториста, оператора комбайна значно важче знайти, чим юриста, бухгалтера або ще пане Вадиме, тут я вам зараз трішки, можливо, поясню. Я не хочу працювати на землі. Я не хочу. Можливо, люди, які живуть в 82-му окрузі, молодь, вони не хочуть ставати комбайнерами, зварювальниками, вони не хочуть так само працювати на землі. Тоді ваше вирішення не буде працювати, бо ви пропонуєте дати людям можливість працювати на землі, тоді зменшиться безробіття. А якщо вони не хочуть цим займатися, що робити? Якщо вони не хочуть цим займатися, то існують за кордоном така мережа шкіл, які перекваліфіковують людей. Я на сьогоднішній день отримав освіту лікаря, але мені не пішло. Мені це і я маю переучитися можливість на оператора, наприклад, ну, взагалі АВМ якось. Я отримати професію зварювальника. І взагалі молодим людям я згадую свій. Ви казали про те, що можливість працевлаштування – це віддати можливість працювати на землі, бути фермером, вирощувати і таке інше. Так, бо це перше. На чому базувалася моя відповідь? Бо Україна аграрна держава. От. І я не поставив тільки це як єдина можливість працювати. Професійно-технічні училища. Не можеш на землі працювати, отримай професію зварювальника, іди працюй на Запоріжсталь. Отримай професію сталевара, іди на Запоріжсталь. Ну, у нас працює. Зараз ці програми йдуть на рівні центру зайнятості, перекваліфікації. Вони є, вони існують. Тут ще один такий нюанс. Наприклад, кандидати від 74-го, 5-го, 6-го виборчих округів будуть казати про те, що Україна – це індустріальна держава, ви тут з ними… Вони глибоко помиляються. Ви тут будете в різних умовах. Надходження в державний бюджет, за рахунок яких інвестицій і за рахунок яких продаж, яких ми побачимо, що там, на жаль, продукція сільгосппідприємств, по олії, наприклад, експорт сонячного оливи, Україна займає перше місце в світі на сьогоднішній день. Добре, дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, так, будь ласка, давайте я заберу. Попрошу, будь ласка, комусь, хтось у нас є з асистентів, хто б міг води
пану Вадиму принести. І глядачам нагадаю про те, що у нас триває онлайн-голосування. Хто із кандидатів вам сьогодні здається найбільш переконливим для того, аби віддати свій голос, так, наче б ви це робили 21 липня 2019-го, потрібно знайти пости з трансляцією цієї програми і під цим постом у коментарях залишити цифру 1, 2 або 3, відповідно до кожного депутата. В алфавітному порядку Анатолій Васюк перший, Юлія друга і пан Кривохатько номер 3. Дякую і готові переходити до чергового блоку програми. У цьому блоці аналізуємо передвиборчі програми кандидатів у народні депутати України за 82-м одномандатним виборчим округом. Ми уважно їх читали, дуже багато є позицій, до яких можна поставити завдання, але кожному кандидату поставлю лише по два запитання, і, панове, у кожного з вас буде по 2 хвилини на відповідь. Пане Анатолію, повертаючись до теми освіти і працевлаштування, ви пропонуєте ініціювання прийняття закону про гарантоване забезпечення першим робочим місцем випускників навчальних закладів, який передбачатиме працевлаштування кожного випускника і забезпечить орієнтацію установ освіти на потреби економіки. Як працевлаштувати і забезпечити першим робочим місцем 90 випускників журфаку Запорізької області? 90 працівників журфаку чи студентів журфаку Запорізької області ми не працевлаштуємо саме в 82-му окрузі. Але, от я вам чесно скажу, саме журналістів на сьогоднішній день в районних газетах, редакціях районних газет, засобів масової інформації їх не вистачає. У нас є в пологах телерадіокомпанія. Можна там також влаштувати їх. Що стосується, у нас кожний час, знаєте, у нас зараз кожна громада, нова об'єднана територіальна громада, вона шукає фахівця, прес-службу чи журналіста, яку будуть висвітлювати діяльність. Діяльність прозору, справедливу, відкриту. І тому, 90 студентів ми не працевлаштуємо, але я думаю, що 10 із них для потреб себе 82-го округу, 10, 20, а то й половину можна працевлаштувати. Ви розумієте, що ви таким чином позбавляєте чи зменшуєте конкуренцію і позбавляєте працедавця вибирати можливості? Не позбавляю, тому що із 90 студентів можна вибрати одного, двох, трьох саме для роботодавця в кваліфікації і в спеціалізації. Після навчання кваліфікація? Після навчання. Тоді нам потрібно перебудовувати всю систему освіти, тому що виходять теоретики. Я кажу за спеціалізацію і кваліфікацію як категорії посад. Як, наприклад, кваліфікація в мене економіста. Так, а якщо ми говоримо про кваліфікацію як про здатність, навички і вміння щось робити, звичайно, то це саме проблема. Кожна об'ява, яка йде залучення будь-яких працівників, це опит роботи, як кажуть зразу, десь ти там пропрацював, вибачте, я починав свою роботу з обичного інспектора з скам'ї вищого навчального закладу. Добре, зрозуміло. І друге питання до вас. В програмі зазначено сприяння створенню нових робочих місць для громадян і залучення інвестицій на підприємства області. У які галузі, на вашу думку, сьогодні готовий прийти інвестор? В моєму рідному Запорізькому районі, а також і в Вільнянському районі є прекрасний приклад залучення інвестора сільськогосподарського. Це підприємство «Нібулон». Завтра, до речі, не буду його рекламувати, але завтра в Тернянці якраз відкриття ще одного перевантаженого. Але про рекламу. Я думаю, тобто інвестор – це «Нібулон». «Нібулон». В аграрну сферу. І в зелені інвестиції. Зелені інвестиції – це електроенергетика, сонячні або вітрова електроенергія. І такі приклади, в тому числі на Запорізькому районі, вже є. Будується зараз два таких об'єкта, інвестори, які зможуть прийти.
Якщо йти далі трошки, у нас є в кожному районі індустріальний парк, який можемо спокійно віддати під промислове виробництво. Не забувайте, будь ласка, що в округ 82, в тому числі райони, це не тільки аграрії. Це і промисловість та саме. Ярко виражена вона і переробна сільськогосподарська, і в тому числі і в Запорізькому районі, це і трансформатори, і інша. Тобто є паспорта інвестиційні, які фактично можна залучити. І хто це інвестор? На сьогоднішній день, ну, більше всього це у нас вітчизняні, як уже казав я, да? Вітчизняні. Але і є, наприклад, і Запорізької області, це і іноземні інвестиції. У нас в сільськогосподарському районі, в Ніколайпольській сільській раді, канадці, які держать тваринництво. Тож інвестиція, яка... Як залучити інвестора? Прийти, не знаю, взяти в базі Google? В першу чергу, це залежить, оцінка інвестора залежить дозвільних документів. Спочатку починається оформлення землі, будівельних паспортів, будь-яких дозвілів. От коли на рівні району, чи на рівні сільської, чи об'єднаної територіальної громади відноситься до інвестора з чистою відкритою дорогою, то сам, от тоді вони приходять. Такі позитивні, положительні приклади вже є на моїй праці. Так воно є. Добре, дякую, пані Юлія. У вашій передвиборчій програмі написано одним із перших, до речі, пунктів – максимальна соціалізація дітей з особливими потребами. Ну, тут я хочу уточнити, кого ви вважаєте дітьми з особливими потребами, а по-друге, що мається на увазі під максимальною соціалізацією? Поясню більш, якщо можна, на прикладі, так? Ну, наприклад, це вже існує, це працює, дуже успішно працює, ну, наприклад, в Польщі. Поясню, є діточки, які, ну, в них є психологічні вади, різноманітні. Давайте, наприклад, щоб ми були точними в термінології. Так, особливі потреби – це не завжди інвалідність. Так, так. Коли ви говорите про дітей з особливими потребами, це діти з інвалідністю, так. Це діти з малозабезпечених родин, так. Або це, можливо, діти, які мають особливу потребу відпочивати в Єгипті, умовно кажучи. Ну, я перебільшую зараз, і ми маємо це розуміти. Так. А по-друге, ну, мабуть, психічні вади, вади психічного розвитку. Це як приклад. Бо психологічне – це те, що у нас дивіться, у всіх... це як приклад. Я навожу як приклад. Взагалі, я вважаю, що всі діти повинні бути в рівних умовах. Вони повинні мати можливість розвиватися, вони повинні мати можливість працювати, вони мають можливість навчатись. Тобто, ми говоримо зараз про центри, які повинні утворюватись для дітей за всіма напрямками. Я хочу сказати це, що на державному рівні, ну, наприклад, от почала приводити приклад, так? Мене не влаштовує те, що є діточки, яким потрібна спеціалізована якась допомога. Але у сільській місцевості вона недоступна. Вона недоступна цим діткам. Вони не можуть добратися до певного там якогось санаторного типу. Тобто ми зараз говоримо все ж таки про дітей з інвалідністю. Про дітей з інвалідністю настільки про соціалізацію, може, про інклюзію в освіту і в роботу. Так, програму інклюзивної освіти почали розробляти і втілювати в життя. Марина Порошенко, до речі, її я керувала. Знаю, я знаю це. Розумієте, є різні направленості. Є діточки, які можуть навчатися в інклюзивних центрах, а є діточки, які, ну, взагалі ними не опікуються. Ну, як це правильно вимовитись? За межами суспільства, їм ніхто не опікується. Ну, я просто хочу... Я зрозуміла ідею. Питання інше. Чи суспільство готове приймати дітей з інвалідністю? Готове, повірте. Ці діти, вони можуть працювати, вони можуть бути достойними членами нашого суспільства. Вони можуть почувати себе і, умовно кажучи, люди в маршрутці не будуть дивитися з подивом і зауваженнями на матусю, яка їде разом із дитиною,
умовно з діагнозом ДЦП або з аутизмом? Ні. Це ви живете в ідеальному світі. Ні, знаєте... ні, розумієте, якщо про це взагалі не думати і не, я тому і питаю, не піднімати це питання, то взагалі тоді, ну, ці діти, їм ніхто не опікується. Вони остаються мать, яка вирощує таку дитину, яка живе з нею, яка боліє за цю дитину. Вона розуміє, що вона одна, у неї немає якоїсь додаткової допомоги. Її дитина, ми знаємо, ми знаємо такі випадки, коли дитинка, допустимо, з ДЦП і, ну, інші діточки на неї якось та дивляться. Це повинні бути спеціальні в тих же самих навчальних закладах. Це треба пояснять дітям. Тобто ми говоримо знову про програму підтримки. Так. Так, якщо, просто є, просто закон про інклюзивну освіту насправді є, так. І що тоді ви хочете змінити або застосувати в рамках своєї програми? Що ви собі за мету поставили як кандидат? Я хочу, щоб всі наші діти, не дивлячись ні на що, були рівними громадянами нашого суспільства, щоб на них не дивились якось та по-особливому. Я зрозуміла. Дякую. Друге запитання до вас. Вибачте, брак часу ефірного. Законодавче закріплення принципу справедливого розподілу прибутку між сільськогосподарськими товаровиробниками та посередниками. Як це реалізувати? Так. Ну, це можна реалізувати лише на державному рівні, спеціальними програмами, змінами до існуючих податкових Податкових основ, законів. Так, да? так. Угу. Тому що на сьогодні, розумієте, є аграрій, який, ну, або там людина, яка займається тваринництвом, тобто людина, яка працює в сільському господарстві. Вона щось виробляє, вона працює, так? Вона повинна реалізувати, і повірте, наценка, яка сідає іменно у переробника, вона не дає можливості розвиватись нашому сільському господарству. Тобто кінечна ціна, вона, ну, така, дуже висока. Як це регулювати? Хтось має поскаржитися на те, що посередник багато грошей забирає, або... Ні, це тільки державне регулювання. Державне регулювання – це те, що завжди лякає, тому що якщо держава починає в бізнес влазити, то бізнес припиняється. Ні-ні-ні. Я маю на увазі саме зміни до податкового кодексу. І тоді посередники просто не будуть накручувати ціну. Ну, можливо, будуть більш корисні і вигідні умови іменно для виробника. Угу. Тобто тут ми говоримо про підтримку саме виробника, саме виробника. Є якісь механізми регулювання, на вашу думку, окрім законодавчих? Тобто добре, в нас в Україні прекрасні закони, їх багато, вони багатьох сфер стосуються, але багато хто каже про те, що вони не працюють. Тому, можливо, ви хочете ще один закон, який потім не запрацює. Потрібен механізм, ви його бачите? Ну, я думаю, це повинні бути зміни до існуючого законодавства. Тобто це повинно, розумієте як, не можна якусь конкретну позицію розглядати з одного боку. Завжди є одна і друга сторона медалі. Тобто повинно бути взвішене правильне рішення. На сьогодні воно так і є. Я спілкувалася з багатьма виробниками сільськогосподарськими, і всі кажуть про те, що да, дуже низька ціна, вартість іменно їхнього продукту. Тобто ми на виході отримуємо продукт, який ми купуємо в магазинах, який ми покупаємо, і він гораздо вищий за своєю ціною, чим ціна та, яку відпускає наш сільський господар. Добре, дякую вам. Пане Вадиме, дісталися до вашої передвиборчої програми. Створення інфраструктури обслуговування малих сільських господарств технікою. Як це буде працювати? Який механізм? Дивіться, за кордоном ця схема працює. І вона працювала і раніше на зорі радянської влади, так звані МТС.
де господарство, яке не мало коштів придбати свій трактор, але мало землю і мусили її обробляти, воно замовляло ці машини, і вони приїжджали і за певну плату, і зараз це добре працює за кордоном, і у нас частково це відпрацьовано. Я вважаю, що повинна бути створена. Це як одна із тих аспектів саме можливості працювати молоді на землі, яка не має можливості купити трактор, сівалку, плуг. От, і до неї існує мережа таких сервісних центрів, куди ти подаєш заявку, і до тебе приїжджає трактор і за певну плату виконує всі ці роботи, які тобі потрібні. А ти робиш все, що від тебе залежить. Тобто ти сплачуєш роботу? Так, сплачуєш роботу і організовуєш ці питання. Як людина, яка має трактор, буде ділитися своїм? Ні, одну хвилиночку. Це також бізнес-проект. І якщо мені це буде цікаво, як капіталісту, чи моєму колегі, ясно, якщо це буде прибутково, мета любого капіталіста, любого інвестора – це гроші, заробити гроші. А все інше – це меценатство, благодійність. А я вважаю, що це проекти дуже рентабельні, дуже цікаві. І на сьогоднішній день для того, хто має 7 гектарів землі, немає сенсу купувати свій трактор. Він повинен піти в оцей сервісний центр, замовити собі трактор, на яку годину він прийде і опрацює його землю. Пане Вадиме, все правильно, це бізнес-проект. То нащо просувати бізнес-проект у Верховній Раді України? Можливо, просто, от ви зараз надали ідею, хтось почує якийсь з інвесторів і скаже, давайте в 82-му виборчому окрузі створимо таке підприємство. А ми що тут розмовляємо про ідеї, які треба просувати в Верховній Раді, так? Ні, розмовляємо, я просто кажу, чому саме через Верховну Раду? Чому це пункт кандидата в народні депутати? Тому що люба діяльність повинна бути законодавчо забезпечена. Так? Є закони про оренду. А на сьогоднішній день їхня робота законодавчо не врегульована навіть в податковому кодексі. Немає тарифів, скільки це буде коштувати. Який податок з цього заплатити? Тобто тут є робота і для законодавця. А плюс інвестиції. А ти Васюк, який хоче щось додати про податки, так? Ні, я так розумію. Вибачте, у нас цивільний кодекс об'єднання, будь-яке спілку, товариство. Воно працює те саме. Тарифну політику у нас тільки вмішується держава, лише в монополії. Я хочу перебити, на жаль, що мені не дали права доповнювати Васюка. Ні, я перепрошую, як до податковця, ви кажете, що його немає. Вони тут розказували про... Ну, я не хочу повторюватись, розумієте? Тобто, і тоді це не зовсім коректно, тому що все потребує регулювання на законодавчому рівні. І на сьогоднішній день у нас не існує, на жаль, жодного класичного підприємства, приватного чи державного на цьому рівні. Адже ніхто не виключає, що в рамках бізнес-плана сплачувати роботу цієї підприємства буде за цього підприємця, який тільки починає працювати, пільгові канікули, як ви сказали. Саме держава. Це треба врегулювати. Треба створити інституції, які будуть це все. Треба передбачити це в податковому кодексі. Треба. Треба. І тому я бажаю, що... Тобто ми говоримо про свої інституції. І треба взагалі пропонувати це. Розумієте? Треба. А як безприбуткові кооперативи? На сьогоднішній день вони абсолютно не врегульовані. А за кордоном 10 фермерів об'єднуються в один кооператив, наймають робочих на цьому кооперативі, які отримують тільки зарплату, а не прибуток. І вони за них працюють, вони за них сидять в інтернеті, замовляють для них трактора. Вони замовляють їм насіння, добрива, і купують їх уже по оптовій ціні. І це треба врегулювати на законодавчому рівні. А як бути тоді з 25% НДС, які, на жаль, Верховна Рада відмінила для сільгоспвиробників пільги по сплаті цього податка? І треба це врегулювати. На кого вони лягають в даному випадку. Тобто, я хочу... Тобто, ми почали з вузького, ви перейшли на більше. Так. Я зрозуміла друге запитання за вашою передвиборчою програмою. Розробити процедуру обов'язкового узгодження з громадою кандидатур на керівні посади в окрузі.
Які кандидатури, яким чином ми їх будемо... Це в мене на програму з 12 року, я точно... Це та програма, яка знаходиться зараз на сайті ЦВК. Це 100%. Дивіться, у нас є серйозні проблеми, і на сьогоднішній день вся область волає, не треба нам парашутистів, не треба, от у нас був один парашутист Бриль, там другий був ще хтось, розумієте, так? І суспільство вважає, що якщо воно буде приймати участь в формуванні кадрового потенціалу Запорізької області, чи округ окремо взятого, чи окремо взятого району, маса процедур для цього. Маса процедур для цього. Я ваше хочу почути. Моє бачення? Да, да. Сформувати структуру, яка буде через громадськість, через, по-перше, це соціологічне дослідження, думка громадськості. Потім створити раду із абсолютно приватних осіб, із керівників громадських організацій, з небайдужих людей, які будуть надавати свою оцінку тому іншому кандидату. Як, наприклад, проходить формування антикорупційного суду. Через громадськість. І там приймали всі верстви, навіть іноземці давали свою оцінку тому чи іншому судді. І я не бачу нічого поганого, якщо у нас губернатор буде проходити через оце чистилище громадськості. І тоді, коли він почне красти, і вони будуть волати отам на сесіях, що ви крадете, що ви скажете, підождіть, одну хвилиночку. У нас зараз кого ви брали? За кого ви... зникнути губернатор? Так. Скоро, тут в чому ще проблема. І наскільки ефективно вирішувати через громаду навіть посаду антикорупційного суду, судді антикорупційного суду, це також питання неоднозначне. На мою думку, це дуже ефективно. Якщо там не включені механізми, оті, знаєте, про що я кажу, коли все рівно виберуть того, хто захотів Порошенко, да, як по Ситнику пішло, по Холодницькому, то це дуже ефективна процедура. Я скажу вам, що я пройшов через це, коли вибирався аудит НАБУ. Пам'ятаєте, які там були війни? От. Мене особисто Порошенко викликав і казав, треба проголосувати за Брауна. Значила Брауна, бо це нормальний хлопець. Розумієте? Про вас, от я вам скажу, мене особисто викликав до себе в кабінет і вказував, за кого проголосувати. Тому що це йому потрібно, йому було зручно. А треба, щоб було зручно громадськості. Добре, от ви як представник громадськості вас викликає. Тепер вже не Порошенко, а Зеленський каже, представник громадськості Кривохатько повинен проголосувати за того. А представник громадськості не підконтрольний. Абсолютно Порошенку. Він абсолютно, чи Зеленському, чи ще. А народний депутат, на жаль, мають на нього речаги такі важливі впливу. І на сьогоднішній день ви вже мені сказали, що я маю 2 корупційних переслідування і 3 кримінальні справи. За те, що я сказав, ні, я буду голосувати так, як вважаю. А я вважаю, що ця людина недостойна бути аудитором НАБУ. Добре, дякую. Маємо завершувати цей блок питань. І остання частина – це перехресні запитання. Панове, кожен із вас має право поставити одне запитання своїм опонентам. І до однієї хвилини, будь ласка, час на відповідь. Анатолій Васюк, починайте. До будь-кого? До кожного з. А ви можете поставити одне запитання до двох однакове. Я різні буду питання те саме ставити. Шановна Юлія Михайловна, ви по своїй праці більше в своїй професійній діяльності визначаєтесь, чи сталкуєтесь з реформою децентралізації. Щоб ви, як кандидат в народні депутати, пройшовши вибори, фактично змінили в питанні децентралізації на сьогоднішній день? Ну, по-перше, є вже деякі проблеми, які дає ця реформа. А саме це проблема районних адміністрацій та районних рад. А саме районних рад. Ну, наприклад, на території Запорізької області вже існують 3 райони, які повністю вкриті громадами. І зараз маємо дуже велику проблему, тобто реформа пішла, вона досить успішна. Але є деякі проблеми саме з тим, що є депутатський корпус, є районна рада, але нема бюджету. Нема законодавчо врегульованих моментів, тобто, як далі буде існувати. Тобто, я розумію, що ми вже стоїмо на тій ступені, коли потрібно вже щось вирішувати саме з районною владою, мати бачення повноважень, які будуть кластися. Зараз дуже багато експертів обсуждають ці питання, є навіть вже деякі наробки такі стосовно укрупнення районів, але не
на сьогодні ні законодавчо, ні методично у нас нема врегульованого аспекту і моменту, саме які повноваження будуть у цих районів. Від цього залежить дуже багато. А саме, ну, моє бачення. Які кроки, питав пан Васюк? Кроки. Я вважаю, що потрібно вже максимально працювати над подальшими кроками цієї реформи. Тобто в райони спускатися? Так. Так, доходити до районів, працювати вже, нарабатувати деякі аспекти стосовно області, як це буде, що воно буде. Бо багато експертів, всі думки різняться. А, ну, наприклад, як ми йшли до об'єднання громад, вже була навіть методичка. Тобто було методика, була затверджена Кабінетом міністрів, де чітко вже регламентувалося, як це буде і що це буде. Зараз у нас такого немає. Дякую. Це дуже велика проблема. Пане Анатолію, вас влаштовує відповідь? Ну, це один із аспектів того, що потрібно зробити. Добре, дійсно. Дякую. І запитання ви можете поставити Вадиму Кривохатьку. Вадим Вікторович, ну, до вас інше питання. Все-таки ви чинний народний депутат. І один із обов'язків ваших був – це в два рази на рік за свою роботу відчитатися перед виборцями. Скажіть, от зараз в студії, що, який саме знаковий, чи який самий головний законопроект було вами підготовлено, чи проголосовано, чи внесено якісь зміни, або який інфраструктурний об'єкт в 82-му окрузі за вашого сприяння був збудований? Ну так ви самі можете зараз сказати. Одну хвилину, прошу. Можна відповідати? Так, да, так. Да. Завдяки тому залученню інвестицій в багатостраждальна лікарня Кушугумська, правильно, так, яка, да, куди за моїм сприяттям було виділено 12 мільйонів, і ви це добре знаєте, бо ви голова там адміністрації, була закінчена і введена в експлуатацію. Якщо бути чесним, правильно, 12 мільйонів надійшло від народного депутата? Якщо буде чесно, від народного депутата ці кошти не надійшли. 12 мільйонів надійшло від народного депутата. Ну це не так, це вже не 12 мільйонів. Вони спочатку була така, я вам розкажу. Ці 12 мільйонів планувалися на ремонт дороги між Гуляйполем і Пологами. Так, бо там складна ситуація, там і швидка допомога, породілля вже три було випадки. Відповідь, але потім, коли почали шукати, хто буде будувати, і їх заводили до Тимченка, є такий зараз, пройди світ. І він назначав такі відкати, що люди виходили і казали мені, ми не будемо будувати цю дорогу, тому що нам треба віддати із 12 мільйонів 6. І от, і тоді ці гроші були переведені на закінчення ремонту Кушугумської лікарні. Так чи ні? Це так. О, так, а гроші надійшли чи ні? Надійшли гроші? Тільки не за сприяння народного. Ну, а за сприяння кого? А, добре, я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, за законопроект, якщо можете. Законопроект. Один з законопроєктів, який я підготував. Я на сьогоднішній день 22 законопроекти, і всі ви можете побачити на сайті Верховної Ради. Але те, що я хотів би, щоб воно запрацювало, це введення парламентських приставів в залу, в сесійну залу. Коли отакий серйозний дядько, як ви, могли підійти до депутата, який хоче битися або порушує регламент, і вивели його за вухо. І він не мав права йому опиратися. Ці інституції працюють в багатьох парламентах держав. І тому, бо мені соромно дивитися, коли з перекошеними обличчями народні депутати ручать на собі рубашки. Пане Кривохатько, дякую, в мене так, не і час. Другий законопроект. Другий законопроект – це введення кримінальної відповідальності за розорювання сінокосів і пасовищ, що вже, на жаль, в Запорізькій області набуло невиданих масштабів. Це законопроект. Вас влаштовує відповідь? Да, звичайно. Дякую, пані Юлія. Ваші запитання до опонентів? Ну, у мене, мабуть, буде одне запитання, а може і два. По-перше, перше. Перше запитання. Наразі всі розуміють, що є проблема наповнення бюджетів, і виходячи з того, що в нас територія сільськогосподарська. Я знаю такі факти і є такі моменти, коли наші сільхозвиробники, вони обробляють землю, але не сплачують налоги.
Як це відбувається, я думаю, всі це прекрасно знають. Тобто заключаються договори оренди. Я саме спілкувалася з громадянами, і я знаю в цей момент. Питання? Питання в чому? Що у нас деякі робітники такі сільськогосподарські, вони не реєструють ці договори, вони працюють по четвертій формі налогоплатника податків. І налоги у нас не сплачуються в повному об'ємі. Договори не реєструються в Держгеокадастрі. Як вирішувати це питання? Це до мене питання? До Бог. А, до мене. До Бог? Так, до кого питання? До Бог. Панове, Вадим Кривохась, ну, одна дивіться, хвилина, це, будь ласка. Це дуже серйозне питання. І я в Вільнянському районі назву такого, і я 10 разів звертаю. Не треба назвати, як вирішувати. Такого, коли людина обробляє більше 2000 гектар землі, не один договор оренди не зареєстрований. І я особисто звертався і до губернатора, і до начальника податкової. Людина абсолютно, не один не працевлаштований. Не один працевлаштований. І це правильно, це дуже серйозне питання. І, а як з цим боротися? Вона дуже просто боротися. Коли я цікавився, а що таке, що таке? А його виявляється, хтось там криша в цього хлопця, що абсолютно закінчується тільки маленькими штрафами. Розумієте, це село Миролюбовка, ви знаєте прекрасно. От є така ситуація, і навіть знахабнів до того, що техніка, комбайни по 250 тисяч доларів завезені за кордоном. Як вони їх завезли? За готівку. Розумієте, це дуже серйозне, дуже актуальне питання. І якщо ви, пройшовши Верховну Раду, зрушите його з місця, то вам пам'ятник треба поставити. Тобто долаємо корупцію спочатку, так, а потім. Пане Анатолій Васюк, ваша відповідь. Ну, я все-таки б, мабуть, в податковому кодексі зміни б зробив би. Фактично, на сьогоднішній день є фермерське господарство, сільськогосподарське підприємство, яке з круглорічною працею, да, вони займаються повністю, працівники всі роблять. Соціальним пакетом. А є частні підприємці, які фактично, от Вадим Вікторович каже, обробляють землю і нічого не сплачують, і на те саме. Я все-таки повернувся до питання, яке вже, мабуть, назріло, і воно не перший час вже піднімається, все-таки оподаткування з гектара землі, щоб вирівняти і фермерські господарства, і сільхозпідприємства, і, як кажуть, тих одноосібників, які зараз є. У когось нагрузка є велика, да, в тому числі на підприємство, а в інших він просто взяв, обробив, забрав, ніяких сплати податки немає. Це перше, що зробив. Якщо стосується щодо оформлення і легалізації працівників, я все-таки повернувся до зняття і зниження податкового тиску саме на заробітну плату. Зниження та саме. Уже один такий крок ця каденція і цей кабінет міністрів зробили. Я думаю, ще потрібно це зробити. Інше питання. Все-таки всі кажуть про податок на виведення капіталу. Він дасть поштовх, додаткові кошти, які фактично підуть на розвиток матеріально-технічної бази, в тому числі любого підприємства. Да? І я думаю, що саме легалізація буде і в цьому аспекті. Ті, хто казали про податок на виведений капітал до президентських виборів, тепер кажуть, що то не на часі. Ну, ви знаєте, за свою професійну каденцію я от дивився, знаєте, в нас 1000 підприємств, які зареєстровані податком на прибуток, але сплачують, вибачте, 30%, не більше там 40%. Тобто, ну, зазвичай я ж знаю, як ці копійки сплачуються, як набирають податки. Добре, я зрозуміла. Дякую, пане Вадиме, за питання. У мене питання зараз до Анатолія Григоровича. Давайте. Так, скажіть, будь ласка, от у мене в руках підписаний вами договор оренди землі з фірмою «Агроленд». Ви підписували такі договори? Ну, навіть, так, мабуть же. Ну, от я. Так. І отут ви віддаєте державної землі 49 гектар, за 10% вартості, а вартість цієї землі складає 22 670. Тобто, фактично, за 2200 гривень 49 гектар землі, на якій, наприклад, при самій такій манесенькій математиці, отримавши 100 тонн соняшника, 100 тонн соняшника, людина отримає 800 тисяч гривень. Звідки така математика? Чому ви так розбазарюєте державну землю по такій низькій ціні? Я вам відповім. Ваш договір. На сьогоднішній день є одна прогалина в законодавстві, це передача в оренду, вона навіть не визначена державна, чи комунальна, чи приватна власність. Це нерозподілені або невитребувані частки паїв
під сертифікати людей, які пройшли розпаювання, але не отримали акти. На сьогоднішній день один із умов для того, щоб укласти, ну, на жаль, перейду і скажу, знаєте, те саме. Саме по цьому питанню передачі права власності на ці земельні частки те саме, не розповсюджується питання аукціонів. Це пробіл в законодавстві. Друге питання. Одним із умов для того, щоб укласти договір, потрібна нормативна грошова оцінка землі. Так от, ця нормативна оцінка грошова землі надається органом, який забезпечує земельну політику – геокадастр. Під цим договором є відповідна довідка про середню вартість одного гектара нормативної грошової оцінки землі. Да, дійсно, от я можу перейти і далі, що стосується землі і мораторію на продаж. Да, не треба, в нас дуже обмежений час. На сьогоднішній день, якщо в 16-17 році у нас нормативна грошова оцінка землі була десь 36 тисяч гривень, то саме в 18-19 ми вже маємо 22 тисячі гривень. Це не мої цифри, які я десь з потолка придумую, це офіційна документ геокадастру. Ви могли не здавати землю в оренду? Могли не здавати? Я не маю права не здавати її в оренду, тому що це втрати бюджету. Ну, ви могли не здавати ці землі? Ні, це моє право і моє зобов'язання. Могли, але... А я вам скажу так, як було зроблено в Вільнянському районі, коли я... Пане Кирохатько, ви зараз ставите запитання, а не відповідаєте. Пані Юлії запитання. Пані Юля, скажіть, будь ласка, ви знаєте прекрасно, що сьогодні для Вільнянського району, для його громади, для громади Білявська, є актуальне питання – це будівництво Білявського збагачувального комбінату. Знаю. Знаєте, да? Ваш чоловік, який є головою громади Білявської, активно підтримує це. І от, а громада Вільнянська на 99% проти. У всякому разі, це моє переконання. Це, і ми проводили соціальні дослідження. І тепер я хочу спросити вас. Ставши народним депутатом, на чиїй стороні ви будете? Біляївського збагачувального комбінату чи громади Вільнянська? Відповім, дуже просто відповім. Народний депутат, він в своїй праці користується законодавством України та Конституцією України. Одне питання, громада чи БЗК? Так, питання не ставиться. Ставлю, це моє питання, я ставлю, як хочу. Тому що, я відповім, так, є закон. Але пані Юлія має відповісти, закон. Як вона вважає. І коли, знаєте, ну, я відповім, коли є питання вибору, то кажуть, поступай за законом. Ви тільки що похоронили свою кар'єру політичну. Я буду поступати за законом. Розумієте? Я просто взагалі не впевнена, що це обов'язки або права народного депутата ставати на чиюсь сторону зараз. Так, це не обов'язок. Якщо не знаєш, як робити... Коли порушується закон, а там закон порушений, депутат має право, згідно з закону про статус народного депутата, втрутитися. Просто справа суду порушений закон, чи не порушений. Ми не судді і ми не боги тут. Розумієте? Тому є суд. Якщо ви вважаєте, що щось... Ви будете на стороні закону. Так, дійсно. Так, однозначно. Тоді, значить, БЗК не буде. Однозначно. Бо він незаконно буде. Є закон, і я буду на стороні закону. Добре, дякую, панове. Дуже-дуже у нас спекотний такий ефір вийшов. І я нагадаю вам, що у нас тривало онлайн-голосування у Facebook під трансляцією цієї програми. Це результати цього голосування не є в жодному разі репрезентативними. Це не означає, що ви маєте саме таку підтримку мешканців 82-го округу. Вважайте, що це такий собі фан, така розвага. Отже, Юлія Клименко, вас підтримало 44% людей, які дивилися трансляцію і вирішили проголосувати. Анатолій Васюк, 22%. Вадим Кривохатько, 33%. Це не репрезентативна вибірка, не репрезентативне дослідження. Добре, дякую величезне вам. І наостанок, прощаючись, нагадаю, що за 82-м одномандатним виборчим округом подано і зареєстровано 16 кандидатів у народні депутати України. З кількома з них ми познайомилися сьогодні в рамках проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». Інших хочемо показати у візитівках. І до зустрічі завтра на майданчику о 17:10.
Сергій Литвиненко народився 3 квітня 1966 року у Вільнянсько-Запорізької області. Має вищу економічну освіту. Директор регіонального центру Запорізької обласної дирекції страхової компанії «Княжа». Безпартійний самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 1 липня 2019 року декларація на сайті єдиного державного реєстру декларацій відсутня. Володимир Люцканов народився 25 травня 1980 року в місті Бердянськ Запорізької області. Має вищу освіту, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Меотіда-1». Безпартійний, проживає в Бердянську Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа за життя». Згідно зі статті 55 пункту 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 1.07.2019 року декларація на сайті єдиного державного реєстру декларацій відсутня. З даних декларації дружини кандидата Олени Люцканової у 2018 році Володимир Люцканов мав 43 123 гривні заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, 4 490 гривень заробітна плата, отримана за сумісництвом, 1500 гривень гонорари та інші виплати згідно з цивільно-правовим правочинами. Співвласник 25% квартири площею 68 квадратних метрів, житловий будинок площею 240 квадратних метрів, автомобіль Mercedes ML 2013 року випуску. Геннадій Марич народився 17 вересня 1966 року в місті Оріхів Запорізької області. Освіта вища, генеральний директор Оріхівського заводу сільськогосподарських машин «Агротех». Член політичної партії «Опозиційний блок». Проживає в Оріхові, суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». Згідно із даними сайту єдиного державного реєстру декларацій, за 2018 рік Геннадій Марич задекларував 86 149 гривень – заробітна плата, отримана за основним місцем роботи. 127 924 гривні – заробітна плата, отримана за сумісництвом у різних приватних підприємствах та товариствах з обмеженою відповідальністю. 240 гривень – гонорари та інші виплати згідно з цивільно-правовими правочинами. 191 925 гривень – дохід від надання майна в оренду. 1 мільйон 84 577 гривень – дивіденди ТОВ ОЗСМ «Агротех». Геннадій Марич є власником фермерське господарство «Трітіком-17» та співвласником кількох підприємств. Має житловий будинок площею 369,1 квадратних метра в місті Оріхові, 11 земельних ділянок загальною площею 53,5 гектари у селі Веселе, селі Таврійське, селі Омельник та місті Оріхів Запорізької області. Три автомобілі – Mercedes-Benz GL350 CDI 2013 року випуску, АЦПТ 3.3 1981 року випуску, Jeep Wrangler 2012 року випуску та катер Eurocrown 180 BR 2012 року випуску. Марина Нікітіна народилась 16 квітня 1986 року в місті Гуляйпове Запорізької області. Освіта вища, тимчасово не працює, безпартійна, проживає в Гуляйполі. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Згідно зі статті 55 пункту 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 1.07.2019 декларація на сайті єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Дмитро Русіхін народився 26 серпня 1982 року в місті Бердянськ Запорізької області. Освіта вища, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Бердянськбудтрест». Безпартійний, самовисуванець, проживає у Бердянську. За даними сайту ucontrol.com.ua, Дмитро Русіхін є кінцевим бенефіціарним власником ТОВ «Регіон Ойл». Згідно зі статті 55 пункту 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 року декларація у єдиному державному реєстрі декларацій відсутня.
Да. Ми готові. 1 липня. Да, я теж готова. Скажіть, яка